Вікторії це не сталося для них якоюсь несподіванкою. Ну і контратаки, куди ж без них, ще одна проходить, ще один вихід вічнавіч. І тут вже хитро намагався зіграти Роман Романчук. Вікторія це не сталося для них якоюсь несподіванкою. Ну і контратаки, куди ж без них, ще одна проходить, ще один вихід вічнавіч.